Міністерство юстиції України передало владі Італії пакет документів щодо екстрадиції колишнього нардепа Ігоря Маркова. Про це сказала на брифінгу заступниця міністра юстиції Наталія Севастьянова. Тепер чекають на відповідь італійської сторони. Нагадаю, Інтерпол затримав Маркова в італійському місті Сан-Ремо 12 серпня. За два дні суд Генуї його арештував. Цей суд і має розглянути питання екстрадиції. Від торішнього грудня Марко в міжнародному розшуку за справою про побиття активістів під будівли Одеської облдержадміністрації 8 років тому. Минулого тижня Приморський райсуд Одеси ухвалив заочне рішення про арешт колишнього нардепа.